Скажи, будь ласка, для чого ти це робиш? Мені дуже цікаво. Сам не знаю. Просто захотілося погратися в пісочку. Урізноманітнити роботу. Пасочки я вирішив погратися. Ось труди нашої вранішньої роботи. Нова розвага. Сява, для чого це все робиться? Скучно мені. Іди сюди. Наш перший виїзд після пригоди з батареями. Останні приготування. Є трохи хвилювання. У мене. Не знаю, як у кохан. Бачите, на серйозних. О, поїхав! Ура! Клас. А де твій танець щастя? Красунчику, покатаєш? Так, сідай сюди. У нас ж бардачок відкрився, коли я розганявся. Так, взагалі круто.
задоволений. Так, коханий поміняв передач. Пиздец. Що там? Та не знаю, вона як пацька машина прыгає. Не страшно. А яку ти зробив передачу? Фіх його знає, якусь пікну. А покажи, а то я не встигла це засняти, як вона пригає. Так, мені страшно. Та мені страшно. Хочеш, щоб вона за боєм влетіла? Я не встигла засняти, як вона за боєм влетіла. Ну, повірте нам на слово, вона дуже страшно пригала. Аж сусідка з вікна виглянула. Що? Кажу, аж сусідка з вікна виглянула, коли я закричала. Так, я помню, якому давати, я поведу шкільки. Окей, зараз. Це той випадок, коли я тебе безприкословно послухаю. Це буде добре. О, така. На жеребця схоже, знаєте, якого приборкують. До речі, перший раз, коли коханий її завів, да, ну, вона йшла. Виходить, я нажимаю трошки, да, очі. Вона пригає. Моя нога від педалі відходить, поняла? Спрацьовує як операція. Мене знову педаль на педаль, ну, нога на педаль нажимається. Фух. Це якийсь, блін, адський ад. Обіцю, ручку ставить, що так акуратненько. Так, а яку передачу ставив? Ну, ти хотів третю, я пам'ятаю, а яку ставив, не пам'ятаю. Це може бути або перша, да? А якщо це перша, то виходить яка? А, має бути перша, друга, третя, четверта. У мене була четверта, я її втикнув вперед, мені ж назад втикнув. Це включилося або третя, або перша. Скоріше всього, що це включилося перша, тому що дуже сильно пригає. Треба спробувати переключити на... Блін, просто немає ручки переключення, а мене все треба робити під машиною. Це будемо знову піднімати? Так. Да. Ну добре, ставимо на паузу і починаємо піднімати. Це буде. На старт. Увага! Марш! Так, спроба номер два. Коханий знову підняв, там щось покрутив. Якусь передачу переключив, подивимося, що вийшло. О, вже не брикається.